Вибух у Запоріжжі пролунав близько 9:30. Військові РФ завдали удару по об'єкту інфраструктури. До однієї з міських лікарень було доставлено 13 людей, більшість з них у стані середньої тяжкості. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділенням екстреної медичної допомоги Тетяна Кравченко. Госпіталізовано до закладу 5 пацієнтів. Це одна жінка 62 років та 4 чоловіка. Наразі двоє з них перебувають в операційній. Це чоловік 44 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та кінцівок та чоловік 52 років з вогнепальним осколковим пораненням голови та лицевого черепа. 6 пацієнтів відмовилися від госпіталізації до закладу, та їм була надана медична допомога. Нагадаємо, за інформацією начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, по об'єкту інфраструктури окупанти поцілили однією ракетою. Внаслідок цієї атаки 6 людей загинули, 24 дістали поранень. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.